прыгнули якось без емоцій, холодно, темно, страшно взагалі. Доброго дня, друзі. Юра Ларченко, живий, здоровий. Бачите, ви запитуєте, де він дівся. Є, він просто, я його з погріба дуже рідко випускаю на білий світ. Ми поступово вводимо його в курс справи, тому що були втрати з пам'яттю. Обережно, ми тільки вчора розповіли, що розпався Радянський Союз, якби повертаємо спогади. Відбулось засідання по ставищанських поліцейських. Хлопці не приїхали. Не по ставищанських поліцейських, по часті 1 статті 130. За участю... Якусь фальсифікували ставищанські поліцейські, які ми зараз поїдемо. Да, друзі, але... Знайомиться поближче. На відміну від поліцейських... Повідомити про те, що перенесли розгляд справи на 20 січня і їх повторно викликають. Друзі, ми на відміну від поліцейських своє слово тримаємо, і я обіцяв, що якщо вони не являться, ми будемо передавати час і місце, і дату перенесеного розгляду справи через колег. Власне, що ми зараз і зробимо всією дружною компанією. Ну, от ми зараз поїдемо... Це прямий ефір? Ні, це просто так. От, поїдемо в ставище, передамо... Просто так не вважається. Передамо час, дату і місце розгляду справи, оскільки ми наполягали на їхньому повторному виклику. Дякуємо, до нових зустрічей. Що ти робиш? Пішов заяву, значить, створяю водія громадянина України в рамках адміністративного провадження по справах по статтям 122 і частині 1 статті 130. В чому ситуація? Ми заявили клопотання про виклик і допит поліцейських, які складали даний матеріал. Але, як з'ясувалося в цьому засіданні, поліцейські не отримали повідомлення про час місця розгляду справи. Для того, щоб уникнути знову ж таки неповідомлення там, поліцейських, ми вирішили написати заяву, в якій повідомляємо про дану справу, хоча вони знають, тому що матеріали справи вони ж направляли до суду. Ми в заяві зазначаємо, що ми викликали їх, що наполягли на повторному виклиці, і власне в заяві вкажемо час, місце і дату розгляду справи, попросимо керівництво Ставищанського відділку поліції забезпечити явку викликаних нами поліцейських для допиту в суді. Тому що справа ми вважаємо повною мірою сфальсифікована, оскільки мій підзахисник, це людина такого досить зрілого віку, керувала на москвичем, поліцейським проводом втікання на москвичу, і що зупиняли нього шляхом переслідування, причиною зупинки називають непрацюючу ліву фару ближнього світла, хоча ніяких адмінматеріалів не складено. Крім того, людині вони говорять, що вона була стану наркотичного сп'яніння, але підкреслюють, що вона досить зрозуміла і це звичайне робиття на села. От, разом з тим, людина із села Станіславчик Ставищанського району, хто знає, де була зупинена, доїхала своїм ходом, тобто поліцейський, вважаючи, що людина п'яна, відпустили людину, вона доїхала до райвідділку, хотіла поспілкуватися з керівництвом, натомість отримала стусани від працівників поліції і машину відразу біля райвідділку вилучили мого підзахисного і відправили на штрафну майданчик. Жодних документів на протокол затримання транспортного засобу, акти прийому передачі цього не було. Однак керівництво у відповіді на мій адвокатський запит дані відомості підтвердило. Щоб з'ясувати, власне, з якою метою зупиняли, що стало причиною зупинки, чому, яким чином перешкоджав автомобіль, запаркований для розвідки, суттєво перешкоджав руху інших транспортних засобів, що стало причиною евакуації транспортного засобу, ці обставини ми хочемо з'ясувати в суді, але для цього нам потрібно, щоб поліцейські з'явилися. Вони не з'явились, тому ми будемо просити керівництво, щоб забезпечили їх. Хлопці, прокоментируйте ситуацію. Що ви думаєте з цього приводу? Зайшли в райвідділ, 5 вооружених з ознаками наркотичного, а також причасності до кримінальних правопорушень. Ну, допустимо, у людини так, тут бандити. Дві зброї можна заховати. Зайшли в райвідділ. Чого зайшли? Хто зайшов? Ніхто не спрашує. Двері закриті. Заховалися, виключили на свят. Прийшов, все закрито. Прийшов. Зараз що? Свят погнали далі. А давно свят не мався? Більше години. Більше, так? Да? А раз ви дзвонив? Раз працює. Ну я знаю, що працює. А? Працює, ремонтує, зараз не.
Вот так и дело. А чего вы не понимаете, кто пришел? Чего? Ми сьогодні прийшли, взяли листочок. Що взяли? Листок бумаги. Ви щось хочете написати? А ви поцікавились, з якою метою? Правильно? Ви, якщо ви напишете, я тоді вже побачу, що ви напишете. Ну так і діло. Будемо все знати. Красиво. Безвідки логічно. Можете попросити, але мені треба ж як керівника збити. Ти що, начальник, це Лещанського, ВД? Сковирський якийсь, Лещанського-Сковирського. Значить, ВД. Ми його посвящаємо. А можна вас, щоб ви вчитували мені не начальник? Начальник ОВІР. Лещанського ВП. Лещанського ВП. Скульського, перепрошую. Виграє теж. Відділ і відділення. ГУНК. Київська область. Київська область. Підполковнику поліції. Віталій Шевченко. Я коротко поясню, я адвокат, досвідчений, Левшин Михайло Юрійович. Вашими працівниками, колегами, а саме братчиком і Савчуком, були складені дві матеріали по відношенню до напівзахисту. Ми їх викликали, щоб допитати, ну, як свідки, тому що там справа, якби на наш погляд, сфальсифікована, ну, це наша суб'єктивна точка зору. Вони не явились на судове засідання, і сьогодні в судовому засіданні ми з'ясували, що ми не отримали повідомлення. Так от, я як адвокат прошу письмово заяви вашого керівника про те, що він забезпечив явку поліцейських, де вказує час і місце розгляду справи. Щоб якби не було такого, що вони не отримали. Тому як вас, до речі, можете представити, щоб ми знали, кому ми заявили? Помічник черговий Страшевський Володимир. А звання? Старший Сергій. Старший Сергій. От я вам передаю цю заяву. То ви хочете зареєструвати цю заяву? Ми разом в одному екземплярі. Я вам передав, ви вже далі знаєте, що хочете, то ви можете. Ми не хочемо, щоб ми зареєстрували, але у нас нема таких повноважень. Поки що. Тобто я там коротко все розказав, номера справ. Ну, мої повноваження, ордер, це все є, бо я звертався за адвокатським запитом 4 грудня. От, особу ж ви мої встановили, правильно? Тому якби повноваження мої, вони є. Я за адвокатським запитом надавав ордер, копію посвідчення. В номерах справи також можете відслідкувати, що дійсно я являюсь захисником по даній справі. Ну, я вас розумію, ну дивіться, що зареєструвати єдиний реєстр, чи вам просто в канцелярі зареєструвати ваше? Ви питаєте керівнику. Ви реєструєте як звернення громадян. Ми зафіксували рапорт, те, що... передаєте начальнику, він приймає рішення. Ми зафіксували те, що ми повідомили. Я розумію. Там заяви не буде. Ви журнал і звернення громадян. Потім, коли дежурному скажете, він в кінці зміни, пише рапорт. За время моєго дежурства пришествие не случилось. Окремо приїжджав Кривошеєв, щоб йому здоров'я було побільшенько, так рапорт, яка йому пише. Та за ніс заяву. Заяву додаю до рапорту. І начальнику. Начальник. Забезпечити. Я отут пишу, начальник. Резолюцію. Забезпечити. Дивіться, просто в рамках КАСУ є можливість, щоб я як сторона взяв повістку в суду і на протязі 3 днів вручив. Тут а навіть КУПАП не так, КУПАП не передбачено. То ми додумали такий варіант до заяви. Заяву придумав? А я реалізував життя. У мене є. Можна вас на мене? Слухай. Надо би карту зняти. Знаєте що? Чому? Іди сюди. Ну це, дивіться, це не думає. Ми ж доносимо, ми ж поліцейські. Ви поліцейські? Ви повинні перше, коли до вас звернулися, припинити правопорушення, правильно? Яке правопорушення? Оце що це таке? Це радянська символіка. Ось я якраз відкрив закон. Хорошо, я доповім керівництво. Ви говорите про
Так, це кримінальні злочини. І це в обітілі, так сказати, право охорони. Я вас розумію, я зараз доповім керівництву. Ну, віддався, звісно. Я вам зараз скажу, як називається закон про заборону, щоб таке не знати. Як нікуди не можна знати? У правилах насильного строю на зміну куртки взяли планшет з надписом «Поліція», який добре виявили. Затверджено наказом. Це закон називається про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Прийнято Верховною Радою у 15-му году, номер 26, стаття 219. Дякую. Докладуйте. Бо це така не модиця. Хто там може бути написано? Поліція. Зразки закрили. А як ви написали? Ну це не стрибунати, що вдома. Ну слухай. Ми вже саме напишемо. Ну так я репортую, що ми до законної регулярної роботи. Не всі зараз знають, як я даю. Що слушайте? Ні, в мене на каналі є ілюстровує. Базу по поліцейському, немає на надписі. Нема надписі. Поліція, ти спереді не знаєш. Ви це говорите? Це рішення до поліції? Я просто не зробив зважно, щоб мені громадянина не було сором. Що значить просто? Ну просто зробив усно зважно. Ти вже якщо робиш зважно, то треба його так, з особою жестокості. Стремлением танки и авиации. Так а что мы ждем? Ну все. Прибыли как-то без эмоций, холодно, темно, страшно взагалі. Плохо, да? Как тебе должно быть? Как в детском саде? Игрушки, музыка играет, да? Барабаны. Ну не знаю, но как-то... А вы помещение чего приемлете? Приемлете, пожалуйста.